В Олександрійському професійно-технічному училищі номер 17 розпочала роботу приймальна комісія. Сюди щодня приносять заяви випускники 9 та 11 класів. Тут можна освоїти спеціальності, які будуть затребувані на ринку праці. Насамперед, училище орієнтується на ті спеціальності, які потребуються на ринку праці. До того, як сформувати державне замовлення, ми активно працюємо з центром зайнятості, де узнаємо, які саме люди, які саме спеціальності потрібні будуть через рік, через півтора, через два роки, і щоб наші майбутні кваліфіковані робітники не були, не стояли на центрі зайнятості, а знайшли зразу собі роботу та були працевлаштовані. Будь-то, може, це в Олександрії, будь-то в Кіровограді, а будь-то за межами нашого регіону. Окрім співпраці з центром зайнятості, учні Олександрійського професійно-технічного училища номер 17 проходять практику на підприємствах та мають можливість там працевлаштуватися. Також училище активно працює з замовниками кадрів. Замовниками кадрів наші є «Укрнасос-сервіс» та НВО «Етал». Досить довго ми з ними працюємо, і учні проходять там як виробничу практику, так і мають подальше працевлаштування. В Олександрійському професійно-технічному училищі номер 17 навчають майбутніх бухгалтерів, без яких не обходиться жодне підприємство, фірма чи державна установа. Зараз у нашій країні налічується близько півмільйона бухгалтерів. Роль цієї професії значно зросла, проте зросли і їх обов'язки. Помилка, якої може припуститися бухгалтер, дуже велика та може тягнути за собою великі штрафні санкції для підприємства. Тому бухгалтер – професія для чесних і працьовитих людей. Бухгалтер виконує ревізії та інвентаризації на підприємстві. Він нараховує заробітну плату, вираховує та оплачує податки, проводить інвентаризації та ревізії, дає вказівки начальства підприємства щодо подальшого розвитку фірми. В училищі є спеціальності для справжніх чоловіків. Здобуті тут знання стануть у пригоді не тільки на роботі, а й у побуті. В ПТУ номер 17 дуже легко навчатися, я вам скажу. За мою професію, електромонтер з ремонту обслуговування електростаткування, дуже гарний викладач у нас. Якщо треба, допоможуть. Я планую отримати подальшу освіту у цій спеціальності, тому що цього трішки замало у наш час. І працювати однозначно буду по цій спеціальності. Мені подобається. В Олександрійському професійно-технічному училищі номер 17 можна здобути актуальну на сьогодні професію, пов'язану із сучасними технологіями. Вибір професії – це як вибір шляху, по якому далі буде йти людина. Моя майбутня професія – оператор комп'ютера набору. Вона пов'язана з набором тексту, оформленням продукції, в графічних програмах, видань, які далі будуть друкуватись. Ще мене приваблює в цій професії те, що вона вимагає знання великої кількості цікавих комп'ютерних програм, які вимагають удосконалення. І також це вимагає від людини удосконалення та поглиблення своїх знань. Оператори комп'ютерного набору нині потрібні в багатьох офісах та державних установах. За сучасними технологіями – майбутнє. І тому такі фахівці будуть затребувані. На перший погляд, це не складна професія. Навчився друкувати тексти, володіти персональним комп'ютером і все. Але насправді до професії оператора комп'ютерного набору відносяться ще інші послуги. Наприклад, як телефони з соцопитуванням, маркетингове дослідження, навіть створення щомісячних звітів та робота з каталогами інтернету. Для того, аби навчання проходило успішно, професійно-технічне училище має хорошу матеріальну базу, яка відповідає державним стандартам. На даний момент в училищі нараховується більше 60 комп'ютерів, які майже всі підключені до мережі інтернет. Більше 50 комп'ютерів задіяні в навчально-виховному процесі. В Олександрійському професійно-технічному училищі є буфет, спортивна зала, де, окрім занять з фізичної культури, проводять різноманітні спортивні ігри. А також в училищі є актова зала, де проходять урочисті події до різних свят. Більш детальну інформацію про умови вступу можна дізнатися в самому училищі за адресою вулиця Героїв Сталінграду, 25, або за телефонами 60611 та 60357.